Високоповажна мадам президент, шановні колеги, ще раз радий вітати вас в Києві. Дякую за ваш візит в ці важкі для України часи. Для нас це величезний сигнал політичної підтримки. Як я вже коротко сказав, для нас дуже важливі чотири напрямки співпраці, критично важливі – це зброя, санкції, фінанси і європейська перспектива. Ми дуже вітаємо рішення Німеччини, рішення парламенту про надання Україні важкої зброї. Саме така зброя може ефективно допомогти нам у захисті наших кордонів і європейських кордонів. Шановний пане прем'єр-міністре, я ще раз хочу особисто подякувати вам за те, що я можу бути сьогодні тут, в Україні і в Києві. Цей візит – це знак солідарності Німеччини з Україною, українським народом в цій брутальній боротьбі за існування.